ты адвокат, не адвокат, да? А можешь сделать флажок там, штаб-квартира? Ты все в Сомали рисуешь? Давай ты в Ливию наливай, там где-то в станции, да, специально. Все приедут. Где? Ну, в Ливии. А, в Ливии. Вот такие вот Google адвокаты. Бачите, от тут знизу пишется, кто в виданій області зробив найбільше об'єктів. Ого! Изменения, типа, что-то добавил, удалил, добавил, удалил, добавил, удалил. Стоп, а это же со спутника снимали, да? Да. Так, а я думаю, оно автоматом добавляет или нет? Почему арабский автомат? Или вышиваете их? Ну, то, что я зараз в Африке. Ну, местные, да, английские местные, да, или как? Ливия там, у них война еще. Вот туда. Либия. Вот Либия. Вот за Триполи. Триполи вони закрили. І в сторону. А як американці дивляться на те, що ти малюєш? О, а ти на сфінксі нарисуєш анібудь? Ні, ну. Та палів не буде, мені кажеться. Через чого? Я малював цей Зіран чи Зідан, чи називається. Коли вони там атакували, давайте Триполі. Давай лише не там його отримати. А тут, тут не ант больше всего. Ну тут не ант, потому что Триполи я не малював. Так, а як це звучить, да? А я рисовал. Ти береш знімки і накидаєш якісь шварки. Бачите дороги? Зараз давайте щось. Ну, а, то ти проводиш дороги чи що? Ти зараз дороги, дороги там. Дома. Блін, я думаю, то все роботи делают. Представляете, я думал, что карты рисуют роботы, а оказывается, Google адвокаты. Ну, бачите, разрыв дороги. Ну, так может, там есть разрыв. А там повстанцы, видишь? Кто-то поедет. Уже взорвали. А, тут типа про... Тут большая дорога, тут... Что вы зайдете зараз на Google Maps? Я пошел. Самое место. Вы побачите, что тут разрыв дороги есть. Maps. А координаты здесь? Там мы сейчас найдем. 30. Мы раз подумаем, скажем. А, вот 32.11. Да. А вообще, весь объект. Взорвать. Планчик можно нарисовать, да? Ну, там нет таких объектов. Таку на роботу штуку треба, так? Да? Ні, я хочу купити сенсорний монітор 21 чи 23 дюйма. Ну тільки перед цим треба спробувати, чи воно буде стілосом, будемо швидко малювати. Тоді можна малювати картинки, так? Ага, два кімо. Дорога ще менше стала, а не там люк. А чому це її не домалювали? Ну, видно, був один сегмент, був другий сегмент. Класний для пошуку. Так працюють Google-адвокати. Дякую вам, Google-адвокати, за наше щасливе дитинство. А то якщо б не він, то я не знав, як би там проїхати у Лівії. GPS би тебе довів на цьому. А GPS довів би мене, кинув там, сказав, все. Розвернітесь, прийдіть 20 кілометрів назад. Через всю Лівію і через повстанців, і не забудьте купити Катюшу таку. Ничего себе.
Ты так продивляешься, все не дивишься, все таки. А для этого достаточно пароля до твоего Google аккаунта? Да. О, нет, ты тоже можешь зареєструватися и малювати. Будь Google. Тільки я прокачаний, и мене автоматично это затверджується. А-а-а. А не прокачаний, він попаде ще на премодерацію. А можна прокачати це бабло? Можна. У тебе. Ти вже так зробив, да? Ні, я сам себе прокачав, але я можу будь-кого прокачати за бабло. А як потім зробляти бабло? Прокачать других забыл. Ну да. Интересно. Так тебе что, за модерацию платят? Не, не платят. Поднимаемся на... Ну покажи, где деньги лучше. Он все вокруг да около говорит, да, где деньги лежат. Повыше, повыше поднимемся. Ну, нам показывал свой маленький. Жировый способ слова. В Африке. Вот народ дивитесь. 145 змін? У мене 25. Так що я десь на 50-му. А хто перший? Вон Бріджит. Бріджит на другу. Бріджит у день дадут? Бріджит це мама. А, да, точно. Дівчини, яка займається мапмейкером. Ого. Що вона сидить цілий день? І вона на другому місці. Ого, хто ж на першому? А на першому моя мама. Да? Серйозно. Да. Ніфіга собі. Так вона картограф купила? Ні. Вона за рік просто прокачалася. Это,